добре підібрана підлога – це запорука стильного приміщення. Сьогодні ви дізнаєтесь, яким буває ламінат та як його правильно обирати. Ламінат – одне з найпопулярніших покриттів підлоги. За його допомогою можна надати підлозі гарний і акуратний вигляд. У ламінату багато переваг, зокрема, невисока вартість. До того ж, це сучасний екологічний матеріал, який довго служить і не псується від вологості і прямих сонячних променів. Крім того, легко монтується і не вимагає ніякого спеціального дорогого догляду. Ламінат буває різний. Толщина ламіната буває 6, 8, 10 мм. Ділиться на три категорії – 31, 32 клас. Чим вище клас, тим краще прочність. Также ламінат буває з фаской і без фаски. Большой вибор по дизайнерському рішенню і по цвітовій гамі. Якісний ламінат практично нічим не відрізняється від натурального дерева. Ні на вигляд, ні на дотик. Він випускається з різними малюнками і фактурою в різноманітних відтінках. Коли ми вибираємо ламінат, також к нему можна подобрати плінтус. Він буває як пластиковий, так і МДФ. Также к нему можно подобрать комплектующиеся все в большом выборе по цветовой гамме и опять же по дизайнерскому решению. Доглядати за покриттям дуже просто, його легко мити і чистити. Як же його обирати? Якщо приміщення багатофункціональне, в ньому постійно знаходиться велика кількість людей, наприклад, вітальня. Віддайте перевагу більш міцному і щільному ламінату. Натомість для спальні можна придбати більш тонкий. А обираючи покриття для кухні, варто звернути увагу на ламінат середньої щільності. Тож ламінат – сучасне покриття для підлоги, завершальний штрих ремонту, універсальний у догляді і в дизайні.